Пані Мар'яна, жителька села Ляхівці Середнянської громади, стверджує, до зими готові, дрова вже закупили. Чоловік купив собі сокиру, наклав дров, бо було зиму тепло. Бо інакше як? Треба, щоб дрова висохли до зиму. Жінка каже, вже 4 роки, як відмовилися від газового і перейшли на твердопаливний котел. Дві машини дров купились ми. Теж єлі нам привезли, а газом ми і не топили, хіба що колиші були конвектори, але то було дуже дорого, Дровами, ми в лісі живемо, лісники йдуть нам назустріч, та й 20, одна машина 10 кубів. Та то не на зиму, ми ще в травні топили, а тепер вересень, о, у нас вже горить огінь. Чи тяжка буде? Та ми видержимо. Прошлий рік була, ну, на рахунок опалення, прошлий рік була не легша. 2 роки тому теж. Ні, нормально. Запасаються дровами тутешні і ті, хто обігріває домівки газом чи електрикою. Як альтернативу, адже зима буде важкою. Треба бути готовому до різних обставин. І газом. А дрова я порізала, сливи, яблунки, бо старі вже, а й цей керба треба різати. Я сама 80-річна, та то кладу, але й тепер кладу печку, гінь, бо мся зябла. Мене вже кров не гріє. А я маю 2 конвектори та топлю газом. Дають мені субсидію та газом. По 2000 і 200-400 плачу кожен у зимі. Лісівники Ужгородщини відмічають, попит на дрова у районі зріс. Попри ажіотаж, заготівля йде повним ходом. Показує теперішня тенденція, значить, що хочу переходити всі на твердо, ну, паливні котли, на дрова. Підготовка йде інтенсивно, значить, виписано по Жорському району десь приблизно 34 тисячі кубів для населення, із них 26 вже завезено. Очереді, досить, черги досить великі, але хочу запевнити всіх, що дров вистачить для всіх. І для бюджетних установ, і для населення. Ми стараємося, працюємо над тим. На 80% забезпечені дровами і бюджетні організації. Це у рамках заключених договорів. Так, на території Ужгородського району 14 територіальних громад. З лісівниками заключили угоди 19 державних установ.